Справа в тому, що наші южниці – надзвичайно хороші люди. Надзвичайно. Коли стається те чи інше, якась проблема, навіть в сім'ях, стараються допомогти. Повірте, місто маленьке. Один одного знаємо. І стараємося все зробити для того, щоб наші діти не були обездолені. І справді на сьогоднішній день у нас 100% влаштування дітей в сімейній формі виховання. Це є досить гарний показник, тому що по Україні значно менший показник, і по Одеській області також. Ще вам хочу пояснити, що ми з 2009 року, ми останню дитину віддавали в інтернатний заклад у 2009 році. Після 2009 року я жодну дитину не віддала до інтернатного закладу. Тому що я вважаю, що дитина повинна виховуватися тільки в сім'ї. Ми віддавали дитину, тоді ще була соціальна школа реабілітації Фонтанська. І у нас були, такий хлопчик був, сім'я така була, зараз такі батьки ті померли, ну, вони зловживали алкоголем. Ну, складна була, надзвичайно складна сім'я, тому що дитина та ходила, жебрала і так далі. Дитина вже мала не тільки проблеми, те, що батьки такі, але вже дитина займалася навіть правопорушеннями. І дитина була за заявою батька, батько тоді ще був жив, він живий, він тоді написав заяву, щоб дитину туди влаштувати. І, звичайно, ми допомогли, дали дозвіл, і дитина була влаштована. А потім йшло питання вже щодо позбавлення того батька, батьківських прав, тому що мати тоді померла. І це були наші останні діти, які ми відправили. У нас з'являються щороку діти з неблагополучних сімей, які в нас стоять. У нас на сьогоднішній день, от у мене, це зараз називається ці сім'ї, складні життєві обставини. Зараз зовсім інший термін пішов. От про такі сім'ї, то в мене на сьогоднішній день таких діток ось 12 дітей. В минулому є батьки, але це 6 сімей. 6 сімей, тобто у кожній сім'ї по двоє дітей. Батьки, вони без прав на дитину? Ні, ми з ними, от зараз в мене ці сім'ї, ми з ними ведемо таку, можна сказати, велику профілактичну роботу, консультативну і так далі, ми їм пояснюємо, і деякі сім'ї стоять навіть на соціальному супроводі в центрі сім'ї молоді, тому що деякі ставимо. Деякі з них виправляються, тому що в мене в минулому році, я вам навіть можу сказати статистику, за любий рік я всі ці цифри пам'ятаю, тому що практично знаю кожну сім'ю, кожну дитину і так далі. Під контролем, так. Ну, можна інколи десь щось опозити, тому що все-таки інформація нам приходить із сусідів, в нас буває, не дрімають, якщо в разі якась ситуація, повідомляють. Навіть родичі повідомляють про своїх дітей, з якими вони вже практично справитися не можуть. Це навіть можуть бути рідні батьки, рідні сестри, рідні брати і так далі. Бувають такі ситуації. Бувають, що по роботі, бувають, що з інших організацій просто перетелефонують. Хоча ми кожну ситуацію ми перевіряємо. Ось, тому що тільки перевірте, якщо нам приходять листи або з прокуратури, або тільки з міліції, ця вже ситуація, ми вже йдемо туди, вже знаємо цілеспрямовано, ми це знаємо, що так воно є. А як батьки реагують на ваше втручання? Зараз вони нормально реагують, тому що вони бачать, що ми самі зацікавлені, щоб сім'я просто покращила, так, щоб діти залишалися такі в сім'ї. Я дуже поборниця цього, щоб діти були в сім'ї, тому що я вважаю, що коли діти виховуються в хорошій сім'ї, а коли сім'я ще до того хороша, мається на увазі в плані моралі, то це і дитина виростає порядною, гарною людиною. Якщо сім'я в плані моралі досить слабка, а ще яка має ті чи інші погані звички, це м'яко сказано, зловживання, наркоманія. На сьогоднішній день в мене 12 таких діток. Дай Бог, щоб ми з тих сімей, я сама дуже хочу, щоб жодну маму не позбавили і так далі. В минулому році в нас було також одна сім'я стояла і одна дитина. До березня практично у нас сім'ї деякі повиправлялися, ми навіть їх знімаємо. От вони у нас стоять рік на обліку, ми з ними всі соціальні служби, які причетні до даного процесу, і ми навіть сюди залучаємо інколи відділ освіти, соціальні педагоги шкіл дуже гарно працюють, повірте. Вони ходять з нами в рейди, вони ходять на ті сім'ї і стараємося спільно. Оце дуже велика заслуга в місті Южному, що спільна робота всіх причетних служб дає хороший результат. І я дуже задоволена, що якось мені так везе на хороших людей, на хороших
ну, педагогів соціальних, тому що вони завжди відгукуються, і коли якісь є ситуації в школі, вони зразу телефонують. От сьогодні навіть, ви бачили самі, підійшла Ольга Васильівна, навіть директор школи, повідомила ту ситуацію і говорить: «О, як добре, бачите, сьогодні хлопчик хотів прийти в школу на індивідуальному навчанні, він же був». Бачите, все-таки є оця позитивна робота, яка такі спрямовує. Я дуже кажу в цьому плані, дуже рада, тому що я сама мама, у мене самі діти, двоє дітей, і в мене внучка є. Я дуже тішуся, коли, бо я бачу це, що дитина хоче двох батьків. І дуже важко, коли така ситуація стає, коли треба двох позбавляти. Бо останнім часом така тенденція пішла, що батьки розлучаються, і тоді йде, як ніби, це дуже недобре, коли батьки або батько, або мама налаштовують дітей проти один одного, тому що діти виростають, а потім від цього виходять найкращі випадки. Зовсім інші випадки, коли я кажу, у мене є сім'ї, оці шість сімей, які, ой, так хочу, щоб нікого з них не позбавити. Ну, може бути всяке. Але я вже на сьогоднішній день, у нас в базі даних вже три сім'ї, які можуть взяти дитину під опіку. Практично в Южному, от за що ж нас виходить, що ми жодну не відправляємо. Тому що ще ось у нас ще процес не почати, але в мене вже є сім'ї. Але я вже стараюся, ми просимо, коли нас приходять на прийом, з інших питань. І коли, в разі чого, інколи я завожу це питання, якщо ось, от, ну, бувають випадки, що гарні, забезпечені люди, просто дітей не мають. І, ну, вони навіть не знають, що є така ситуація, що можна взяти, чи не встановлено і так далі. І інколи ці питання також, щоб зразу і вирішити одне їхнє питання, потім інше зачепляється, а потім люди зацікавлюються. І виходить така ситуація, яка вийшла у нас на сьогоднішній день. Я задоволена тим. Тому що я прийшла працювати сюди в 2009 році, це була остання дитина, але я дітей не відправляю. Ну, нема мене тенденції дітей віддавати.